Ось чітко видно, значить, два постріла була з дискової відбили з метра здійснені з пістолета ПР Макарова 9 калібру. Ці дві кулі пройшли наскрізь, пробивши, вийшовши отут, пробивши легені. І третій постріл був здійснений сюди, вже в область серця, куля пробила легені і наскрізь пройшла через серце і застряла отут під лопаточкою. Була витягнута нашими судмедекспертами, це було. Тобто взагалі Олександр Іванович отримав 5 кульових поранень, 2 в ногу, одна куля спереді в бедро і вийшла ззаді через ягодицю, і друга куля ззаді, ось друга ззаді вже в ікру. Також ці дві кулі пройшли на вигляд. Значить, оскільки Олександра Івановича знайшли мертвого там біля кущів, руки в нього були ззаді заведені і на них були кайдани. Кайдани знімали наші судмедексперти вранці десь півсьомої. І дійсно його, він був одітий в шкіряну куртку, і знизу була футболка, яка була чи розірвана, чи розрізана останньо. Тобто його догнали. То ви знаєте, перша версія, він пригав через вікно. А за ним пригнув щучку спецпризначений. Ту бесідочку, такий довгий стіл, там сиділо три людини громадські, так мовити, одна з них було день народження. А потім вони щось похватилося, що він побіг між цими бесідками. Так? Тобто наша версія така, що його догнали, вже ранено в ногу спереді і ззаді. Повалили на землю, викрутили руки, наділи кайдани, відтягнули 20 метрів так правіше в бік польової дороги, розвернули, розрізали чи порвали на ньому футболку, пересвідчилися, що там немає бронежилета, і вистрілили в притул 3 рази з близької віддалі метра. Значить, коли людина стріляє собі у груди з близької віддалі, а вони розказують, що вони його повалили грудьми на землю, і він достав пістолет і вистрілив собі в притул, то от рана має отакий вигляд. Тобто виходить так, що створюється вакуум, відривається шкіра разом з м'язами, і виходить така от випукла рана. От я от показав, так, оце от синій фрагмент. Тобто, крім того, додаткові сліди від пострілів, їх аж 5. Тобто ви можете зайти в Google, набрати слово «штанцмарка», і там чітко все описується, показується такі от рани. Тобто, саме головне, це зразу виходить сліди від опіку, а в нього три постріли в груди. Опіки би були, отак на рівні моєї долоні складаю, це би були опіки третього ступеня. Їх немає. Ви бачите, що їх немає. Так? Їх немає до опіку. Значить, далі йде оплавлення і прогорання перепони, яка є між тілом і там була футболка. Немає цього. Є розірвана футболка чи розрізана. Розумієте? Далі. Прогорання перепони від порохових газів утворюється зразу. Плюс на тілі сліди копоті. Ви розумієте, що таке копоті? Це дрібні частинки згорання пороху. Їх немає цього. Далі. Обов'язково на тілі залишаються сліди оружейної смазки, якою змазується зброя. Нема. Далі. Сліди незгорених порохових зерен. Обов'язково. Вони впитуються в шкіру. Їх нічим вивезти не можна, лише тільки зрізати можна шкіру, щоб обрати це діло. Ну і ще так називаємо поясок обтирання, металізація. Розумієте? Оце от таких от 5 речей, яких немає. І це наші судові експерти, які досить грамотні, які закінчували академію Волого Раскіща, так, вони це діло підтверджують. Це і ветерани, і ті, які робила бригада наша рівненська, яку вчора виконуючи обов'язки головного лікаря нашої судмедекспертизи. Я особисто оглядав тіло Олександра Івановича, морг, так? Я чітко бачив ці рани, я бачив, що в нього є ще сліди від кайдану, тобто чорні сліди від кайдану,
І я свідомо не взяв ще одну фотографію сюди, свідомо не взяв одну фотографію. Ми почекаємо, що ж накопає слідча комісія Верховної Ради і чи в матеріалах МВС є ця фотографія і пояснення під цю фотографію. Зараз ми не хочемо просто відкривати таємниці. Ну, по-перше, навіть можна сказати, що в нас є живий свідок, який бачив, як четверо чоловік, двоє в гражданці, а двоє в уніформі, спочатку намагалися Олександра Івановича поставити на коліна, кричали, що на коліна, так? Він не став на коліна, так? А по-друге, перша приїхала швидка, 0-0 там з хвостиком, наша, так? Водій швидкої автомайданець. Його зразу не допустили до місця події, наставили на нього зброю. Значить, міліція каже, що вони викликали швидку. Не вони викликали швидку, бо нам викликав швидку, двічі персонал викликав. Нашу обласну міліцію дзвінки персонал викликав, так? Оскільки швидка об'їхала з правого боку по польовій дорозі, лікар і перше залишилися на місці, це жінки були, так? Вийшов водій, наш автомайданець, і почав підходити до тіла, так? Буквально через 30 секунд оцей спецпідрозділ «Сокіл» різко згорнувся, різко скочив машину і різко втік з місця подій. Вони аргументують тим, що вже на виручку Олександру Івановичу виїхала ціла бригада бандитів, да, озброєна до зубів, і їх там 40 чоловік на 9 машинах вони приїхали, вони, бідолахи, не знали, куди ховатися. Ну, якщо така дуже сильна озброєна бандитська групіровка, яку очарив Олександр Іванович, так, виїжджає йому на допомогу, то в нас є ціла обласна міліція, є СБУ, дзвоніть туди, нехай вони на допомогу вам їдуть. Вони кидають його в кайданка, вони навіть сервер не забирають. Я думаю, що якщо вони відстежили, вони повинні бачити, що там є відеокамери, відеоспостереження. Вони повинні були забрати себе. Вони оце все кинули, схопили двох людей, двох молодих хлопців, які були з Сашком Білим, схопили трьох гражданських і втекли з місця подій. Це що, спецпідрозділ «Сокіл»?